тепер давай от по-чесному. Угу. Давай, з чим у тебе асоціюється п'ятниця? Так, ну в першу чергу відпочинок, попереду вихідні, зустрітися з рідними. Ну і звісно, якщо ми говоримо про ранковий ефір, то це наш постійний кореспондент Олександр Ніколишин, який має нові вражаючі новини з Піднебесної. Так, Саша, доброго ранку. Пам'ятаємо про різницю у часі. О. Доброго раночку. Так. Саш, поки будемо налагоджувати зв'язок. З Піднебесною погано чути, так що давайте, налаштовуй свої зв'язочки, щоб до України долетіли. Так. Сьогодні ми будемо говорити про те, що минулого тижня Олександр розповідав нам про те, як у космос відправили 3 космонавтів. Що ж там відбувалося? Ми минулого разу з вами дізнавалися, але вже пройшов тиждень, і цікаво взагалі, як вони себе там почувають, що там новенького сталося і взагалі, що чекає на нас у цих новинах Піднебесної. Ну і так, друзі, ми сьогодні не обійдемо увагою 100-річне святкування заснування комуністичної партії у Китаї. Будемо говорити з Олександром Ніколишиним про усі найголовніші подробиці. Ну і тепер давайте, Саш, привіт! Так, вітаю вас. Мене чути? Добре чути? Так, Саш, тепер вже чутно. Так. Добре. Ну, розпочнемо з космонавтів, мабуть. Так. Так. Ну, я хочу вам сказати, що звістки від них приходять майже кожного дня, якісь фотографії, відео. Це вже стає схоже на таке реаліті-шоу, тому що за їхньою роботою, за їхнім життям слідкує вся країна від таких простих громадян, навіть вихідців держави. Цього тижня навіть голова КНР Сі Цзіньпін поспілкувався з ними по відеозв'язку. Він сказав, що вся країна про них думає, запитав, як вони почуваються, як їм там працюється. І голова цієї команди космонавтів Ні Хайшен, він сказав, що все в них добре, вони зі здоров'ям, в них все чудово, робота йде за планом. Це вже його особисто третій політ у космос, він каже, що кожним разом відчуваю, що умови взагалі праці, умови життя стають все кращими і кращими. Інший космонавт Тан Хун Бо, для якого цей політ перший, він сказав, що він вже призвичаєвся до роботи в умовах невагомості, сказав, що добре харчується, і сказав, що йому особисто дуже важливо і дуже приємно, що є можливість спілкуватися з рідними з допомогою відеозв'язку. Як я сказав, це їхнє життя, там це як реаліті-шоу, і, наприклад, що стосується харчування. Цього тижня дуже багато в Китаї обговорювали у соцмережах про те, чим харчуються космонавти. Як стало відомо, у них близько 120 видів їжі. Тобто вони там не голодають і навіть можуть вибирати. І також стало відомо, що є навіть такі страви, як курка з арахісом гунбао і свинина із ароматом риби. Називається ця страва юсянжоусу. Це такі дуже відомі китайські страви. Можливо, хто ходив до китайського ресторану, також їх повинен знати. Так що голодні вони там не сидять. Слухай, ну звучить, ти знаєш, м'яко кажучи, дуже і дуже смачно. Саш, хочеться також поставити запитання. От перший місяць літа вже майже закінчується, і буде 1 липня, а в Китаї чекають цю дату, будуть відсвяткувати 100-річчя з дня заснування Китайської комуністичної партії. Чому саме 1 липня, Саш? Ну, тому що 1 липня вона і була заснована у Шанхаї. Це сталося. Дійсно, вся країна очікує на цю дату. Я навіть завів себе на думці, що я йшов по вулиці, і таке враження, що у Китаї знову збираються святкувати свято весни, Новий рік, тільки вже чомусь влітку, адже все на вулиці в таких червоних кольорах. Тобто я маю на увазі дуже багато різних прикрас, інсталяцій, всі червоні, адже це такий тематичний колір також цього свята, бо прапор КПК, він червоний, прапор КНР, він червоний. Тому, звісно, всі от прикраси, вони теж у такому стилі. Пишуть про це багато у ЗМІ, розповідають про історію партії, розповідають про якісь такі певні значні етапи в її розвитку.
випробування, які довелося пройти, і про успіхи. Люди пишуть, дуже, до речі, дуже багато дописів у соцмережах. Навіть я дивлюся у себе в стрічці новин, дуже багато людей постять фотографії, постять якісь історії своїх рідних, які, наприклад, є членами КПК. Тобто відчувається, що наближається ця дата. Різні проводяться тематичні заходи також. Багато виставок у музеях, присвячених цій темі. Є навіть виставка каліграфій, присвячена сторіччю КПК. І ще Центробанк Китаю випустив також набір ювілейних монет, присвячених цій даті. Там є 3 золотих, 5 срібних і 1 монета з мідного сплаву. Я навіть подумав, може придбати і принести вам показати, і не вийшло, тому що їх всіх відразу розкупили. Ого, шкода. А ви вже тут, знаєш, хотіли подивитися. Так, так, так. Слухай, Олександре, а також цікаво, що зараз взагалі відбувається з темою вакцинації в Китаї, тому що ми давно про це не говорили. Чи є якісь новини з цієї теми? Так, така основна остання новина, що кількість щеплень, які зробили у Китаї, вона вже перевищила 1 мільярд. Це сталося ось на початку тижня. І буквально зараз перед ефіром я вже побачив, що вже 1 мільярд 100 мільйонів щеплень зробили у Китаї. І цікаво, що ці темпи вони постійно прискорюються, тому що щоб перейти від числа у 900 мільйонів щеплень до 1 мільярда, знадобилося 5 днів. А, наприклад, ще у березні, щоб перейти від 100 мільйонів до 200 мільйонів щеплень, знадобилося тоді 25 днів. Тобто за цей час Китай також наростив ці потужності щодо вакцинації. От і продовжує це робити. Нагадаю, що ця вакцинація, безоплатна вакцинація для населення, вона проводиться для людей віком від 18 років, а також нещодавно в Україні схвалили такий план екстреного використання для дітей у віці від 3 до 17 років. От. Але конкретний взагалі план щодо вакцинації цієї групи населення, він його розроблять трохи пізніше, уже відповідно до того, яка буде ситуація. Також Китай продовжує приділяти увагу міжнародному співробітництву вакцин і щодо вакцин. І, наприклад, цього тижня постійний представник КНР при відділенні ООН та інших міжнародних організаціях у Женеві Чен Сюй від імені 63 країн звернувся зі зверненням сприяти справедливому розподілу вакцин між різними країнами світу. Адже, за його словами, вакцини – це такий дуже важливий інструмент у боротьбі з коронавірусом. І тому всі країни повинні отримати рівний доступ до вакцин, щоб разом побороти епідемію. І тут він висловив такі певні побоювання щодо того, що в деяких країнах є так званий вакцинний націоналізм, або деякі країни накопичують таку занадто велику кількість вакцин, яка, в принципі, не потрібна для вакцинації такої великої кількості населення. Тому він закликав всіх все-таки сприяти тому, щоб всі країни, незалежно від рівня їх розвитку, отримали вакцини і ось разом побороти коронавірус. Угу. Так, зрозуміло, Саш. Ну, на цій ноті будемо з тобою прощатися. Дуже дякуємо, що ти сьогодні до нас доєднався. Зустрінемося наступної п'ятниці. За традицією. Так, Олександр Николишин, наш спеціальний кореспондент з новинами з Піднебесної. Ну, наскільки я розумію, цей відеоролик, який ви тільки що подивилися, вам сподобався. А на нашому YouTube-каналі «Правда тут медіа» ще багато чого цікавого. Варто підписатися. І для того, щоб завжди бути в курсі подій, не забудьте поставити ваш коментар, бо вони для нас дуже важливі. Дзенькнути в дзвіночок, щоб завжди бути в центрі усіх найголовніших подій світу. We'll be right back.